У відставку, крім Гройсмана, подали і деякі посадовці та міністри. Зокрема, заяви на звільнення написали міністр закордонних справ Павло Клімкін, голова СБУ Василь Грицак та міністр оборони Степан Полторак. Тепер задовольнити прохання мають Верховна Рада і президент. Нагадаю, у неділю Петро Порошенко також звільнив голову адміністрації президента Ігоря Райніна та його заступників і підписав заяву секретаря РНБО Олександра Турчинова.